я дуже захотіла сина. Кажу, я повинен, в мене бути син. І я його дочекалася. Син Світлани з Плужного Шепетівського району, Максим, третя найменша дитина в сім'ї. Понад рік, говорить жінка, його вважають безвісти зниклим. Це моя підтримка, це моя старість і це моя надія, це моє плече, який мене повинен доглянути. Він повернеться і він мене не залишить. Він мене завжди підтримає і допоможе мені. Зі слів матері, Максим зник безвісти 30-річним 15 січня 2023 року при виконанні бойового завдання на Луганщині. Пригадує, як отримала про це сповіщення. Я не вірила, я кричала, що мій син не може покинути мене. Він не повинен мене покинути. Максим займається спортом, вболіває за українських чемпіонів, хотів стати поліцейським, розповідає Світлана. До війська його мобілізували в серпні 22-го. Йому принесли повістку, і на другий день він зібрався, сказав: «Мамо, я піду. Якщо не я, то хто? Я повинен захищати вас всіх». І він в мене дуже патріот такий. Сестра Максима Тетяна каже, брат беріг матір і не говорив їй про службу. Коли Максима забрали уже безпосередньо на схід воювати, він попросив не казати для мами цього. Ми спілкувалися з ним. Мама підозрювала, якісь були в мами підозри, що Максим менше став виходити на зв'язок. Але ми надалі приховували це за проханням Максима. Тетяна пригадує, напередодні зникнення брат писав, що йдуть на штурм. Ми, як завжди, молилися тоді, за нього завжди молилися, коли знали, що він йде на штурм. І вранці 15-го числа один із побратимів повідомив, що Максим з групою побратимів в складі 10 чоловік не повернувся з бою. Від побратимів, каже Тетяна, дізналася, як воював Максим. Якби не робота Максима під час бою, він відпрацював по танкові, то тим часом, якби він так не вчинив, той окоп, ту траншею, де були наші захисники, так міг би переїхати, з того бою були б набагато більші втрати. Бойових побратимів Максим, зі слів сестри, вважав сім'єю. Він повернеться, я його наб'ю. Я його наб'ю, щоб він мене не послухав, що я його просила, що бережи себе, що думай за себе, а він думав не за себе. Він думав за своїх братів, за вже свою, як сказати, другу родину. Свого часу, розповідає Тетяна, брат замінив батька, який помер від хвороби. Піклувався про матір і сестер. Ось та веранда, яку Максим власноруч почав будувати, на свій вже розсуд, в нього в планах було загально поновити будинок. Він мав плани будувати другий поверх цьому будинку, дати нове життя. Він хотів покращити цей будинок, так як дуже мріяв про родину велику собі. Він у нас був неодружений. Наш Максим мав основну професію – зварювальник. І він в своєму дворі зробив виноградник. Ось мама посадила виноград, а наш Максим власноруч зварив оцю загорожу таку під опору. Коли йшов на фронт, Максим доручив матері і сестрам берегти домашнього улюбленця. Він балував, його годував. І він постійно з ними сказав тільки: «Бережіть жоні, ми зараз його мусимо лікувати, в нього серце хворе, і ми веземо, я кажу, нам треба дождатися нашого Максимка». Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.